Ми сьогодні в спортивній школі «Сокіл» з приводу дуже приємної новини для нас, всіх калушан, в тому числі, як і в нашій державі, для всього спорту, для всіх, хто небайдужий до вільної боротьби. Сьогодні до нас завітала Тетяна Кіт, яка, в принципі, має нам що розказати і, в принципі, і похвалитися, напевно. Таня, 8 місяців тому назад ми з тобою зустрічалися в кабінеті, вірніше, в міській раді з приводу, скажімо так, твоєї не першої перемоги, медалі, вірніше, але вона була значущою тоді, і ти дуже гарно нам тоді все гарно розповідала. Що змінилося після тих 8 місяців, коли ми зустрічалися перший раз? Ну, не зважаючи на те, що минулого разу ти була синцем, а цього разу вже, слава Богу, на твоєму обличчі не видно цих чірів. Танюш, а ну розкажи нам всім, що відбулося за цих 8 місяців і що це за медалі, які сьогодні перед тобою? Після чемпіонату світу в мене був невеликий відпочинок. Потім знову я поступила до тренувального процесу, знаючи, що в мене буде чемпіонат України, буде київський турнір. Це був відбір на дорослу Європу. І, ну, відбулося пару зборів тренувальних. Була підготовка, от, змагання. Тоді пройшла відбір, впала на чемпіонат Європи спочатку на дорослий, де виборола друге місце і потім. Отже, Таня, це медаль чемпіонату Європи по дорослій. Так, який відбувся в Ризі. Да. Це дуже вагома, така велика хатна медаль. І? Потім через зразу після чемпіонату Європи я поїхала в Київ на тренувальний збір, де вже готувалася до Європи до 23. І поїхавши на Європу, я вже доказала, що я можу і золоті медалі привозити. І от привезла з Болгарії усе таку медаль. В іншій категорії? В іншій категорії. Ми так з тренерами подумали, і що це олімпійський рік, можна спробувати і в олімпійську категорію прийти. І я прийшла в категорію 58 кілограм. Це категорія? Це олімпійська категорія. Ну, 55 вже не входить, на жаль, в олімпійську. Продовжуючи тему вибору твого вибору щодо вагової категорії, скажи, будь ласка, перейшовши в олімпійську вагову категорію, наскільки на сьогоднішній день чи є в тебе конкуренція в збірній національної збірної України? Хто цей конкурент або конкурентка і наскільки сьогодні твій шанс залишається, в принципі, шансом твій задум воплотити в життя? Ну, конкуренція 58 в Україні на даний момент висока, є четверо претендентів, в тому числі і я вже в себе включаю цих претендентів. Ну, зараз буде перший ліцензійний турнір, їде Оксана Герель, якщо вона не вибере ліцензії, то вже на другий ліцензійний буду пробувати я вибороти. Звичайно, ми Оксані бажаємо всього найкращого, ну, тобі найбільше ми цього бажаємо, оскільки дійсно місто Калуш в цьому році передолімпійський цикл закінчується, ми, звичайно, всі калушани, вся громада спорту міста Калуша хотіли, щоб і місто Калуш було визначено в твоєму обличчі в національній олімпійській збірні. В принципі, все, що від тебе залежно, ми так зрозуміли, що ти робиш для того, щоб так і було. Але, ну, скажімо так, не завжди суто твої бажання і твої можливості співпадає з тим, що сьогодні є національні збірні України. Але шанс є так. Крім офіційних змагань, в яких ти брала за цих 8 місяців участь в цих офіційних змаганнях, бо ти виборювала дійсно право виборювати ліцензію, олімпійську ліцензію. Ми знаємо про те, що ти виступаєш за один із спортивних клубів і виступаєш на змаганнях поза межами нашої держави. Що саме тебе спонукало на це і як в тебе там успіхи? Цього року в Індії відбулося перший раз по жінкам клуб, ну, вами ж клубами. Наш клуб виборов друге місце, ми поступилися там, але теж непогано, ну, не знаю, це перший раз було так. Я попала там, мені на чемпіонаті світу, після чемпіонату світу подали мою заявку, ніби анкету, я наставник, і там проходив аукціон, і
Ну, вони вибрали мене до своєї команди. На сьогоднішній день спортивне життя Тетяни та і всіх, хто вибрав цей вид спорту, він є професійним, але він не є прибутковим. І кожен спортсмен, який себе бачить в вільній боротьбі, шукає шлях для того, щоб на хліб насущний заробити, так? І, напевно, це, в першу чергу, напевно, і є тим мотивом, в принципі, на який ти відгукнулася і береш участь в таких змаганнях. Про твій тяжкий заробіток і кількість його ми питати не будемо, це не актуально і це не красиво з нашої сторони. Але я до чого веду? Я веду до того, що, на жаль, клубний чемпіонат України в нашій державі не такий розвинений, так і в інших країнах, як ми говоримо, третього, як правильно сказати, сорту чи як. Але, бачите, навіть в Індії проводяться такі змагання з метою, щоб спортсмени не просто піднімали свою спортивну майстерність, так, Таня, а ще й крім того, що собі могли б заробити на хліб насущний. Так. Зрозуміло, що на рівні національної збірної України тебе Міністерство молоді і спорту і Федерація вільної боротьби підтримує фінансово чи не підтримує? Підтримує. Але жаль, що, от, наприклад, олімпійська і не олімпійська категорія дуже велика різниця між цим. Є, на мою думку, просто, що в олімпійській, що не в олімпійській, потрібно однакові сили віддати і що тренувальному процесу, і що на змаганнях, і однакові сили, і моральні, і фізичні викладаються, а оцінюють тільки олімпійські категорії. Ну, зато через засоби масової інформації, центральні, скажімо так, Україна дуже тішиться. Немає значення, чи олімпійська, чи не олімпійська. А от градація щодо матеріальних стимулів, то вона відчутна. І тому, в принципі, ти вирішила, що все-таки з тренерським складом тобі треба боротися в олімпійській. Ну і нам це приємно чути. То зараз в мене вага була якраз, я навіть менше ніж 58 важила. Там суперники і ганяли. І взагалі морально це виходить, що ти знаєш, що там 55. Це, моя якби вже категорія була 58, це щось нове для мене. Трошки важко було. Але... Я бачу, що можу тут старатися, ще більше тренуватися треба, ще старатися більше. Які були в тебе суперники на цих змаганнях? Тобто приїхала зі змагань? На останній чемпіонаті була суперниця з Італії, потім росіянка і в фіналі азербайджанка була. Ну, я з ними усіма вже боролася. З росіянкою, напевно, сама ваша така сутичка була. Я перше їх програла період, і потім вже так страшно вже і самі було, і в мене діти не получалося, ще щось, але до кінця тренера з боку кричали, то я вже так їх прислухаючись, то вже правніші дії робили, і кінець вийшов мою користь. Ну, якщо взяти на вагу дві медалі, яка тобі найтяжче дісталася? Ну, тяжче дісталася срібло. Сталося тяжче, бо це все ж таки чемпіонат дорослий, і там суперниці були більш досвідченіші, більш сильніші. І то перша така моя чемпіонат Європи був дорослим, що срібло тяжче дісталося. То який короткий період часу, який ти будеш зараз сказувати, що проводити? Ти вже собі його розписала, якось бачиш, це має бути суто твій відпочинок чи робота. Ну, я так хочу вже відкилимо чуть-чуть віддихнути цей тиждень. Так буду бігати чуть-чуть, щоб в формі тримати себе. А потім вже з 13 числа в мене в Києві навчально-тренувальний збірник вводиться вже до наступного відповідного турніру. Ну, якщо на першому не візьме ліцензію. Батьки як сприйняли? Батьки раді, бо мама навіть мою сутичку фінально дивилася, що вона ніколи боротьбу не дивиться, але цей чемпіонат Європи вона вже дивилася. Друзі, ти приїхала вже всі до Луї там? Ну, я ще там була, то вже смс, вітаю. Приємно було дуже, що всі пам'ятають, не забувають, вболівають. Ну, від себе хочу сказати, де Іван Миколаївич, напевно, буде мене підтримує. Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, що вільна боротьба настільки потужна і популярний вид спорту у світі, але чомусь вільна боротьба не завжди попадає в телевізійний формат показу цих змагань на рівні телебачення. І завжди є відео, але через інтернет. І ми з Миколою Миколаївичем, не відриваючи від поглядів, від
але ще й психуємо, бо не завжди інтернет такий, якби мав бути, зависає, десь приємності, десь це. Так само Таня за тебе переживає. Микола Миколаївич, він бідолах аж біліє, коли буде боротися. Не говорячи про твого тата, який так само посвятив себе раді того, щоб ти досягала тих результатів, які ти сьогодні маєш. Микола Миколаївич, до вас питання. Плани ваші, які наступні? Хто після Тані? Хто привезе нам медаль, кажуть? На рівні чемпіонату Європи хоча б. Поділіться секретом. Ну не знаю, поки що є Свирид Андрій у збірній. Ну, цей раз він програв, він перейшов в іншу категорію, так само 61-го. Перейшов у олімпійську категорію в 65-й, на Україні не виграв, став третім. Ну і на Європу не попав по юніорах. Юніорах до 23 років. Але знаючи його характер і його бажання, натхнення, то зрозуміло, що результат зразу просто так не приходить, напевно. Але ми сподіваємося на те, що він досягне те, що він, в принципі, до чого він стремиться. Закінчуючи нашу сьогоднішню розмову, якщо ти маєш особисто ще додати для калушан щось, тим більше, що сьогодні і день здорового способу життя, і всесвітній день спорту, в принципі, да, і твій приїзд до міста Калуша, це приємна новина для нас всіх. Для калушан, що би ти хотіла? Бажати, нехай, хто займається спортом, завжди йде до своєї мети, ніколи не зупиняється, і завжди досягає того, що би планувала. Ну, в принципі, Тетяна, приклад вибору і виду спорту, і взагалі і бажання досягнути в своєму житті, в тому числі в тому вибраному виді спорту. Ми тобі дякуємо, Таня, за те, що ти своїм прикладом даєш можливість калушанам, особливо юним, молодим, які роблять перші кроки, в тому числі на борцовському килимі, досягати того, тих вершин, які ти, в принципі, досягнула. Думаю, що твоя спортивна кар'єра буде ще не такою... Вона тільки починає робити перші кроки. Тому що, як би там не було, ми за тебе, звичайно, вболіваємо, за тебе хвилюємося і бажаємо, щоб і в цьому році, і перед Олімпійському році ти досягнула тих вершин і тої мети, яку ти сама перед собою поставила. Бажаємо твоєму тренеру здоров'я, щоб він ще йому спілкувалося щастя, він ще знайшов одну зірочку, трошки молодшу за тебе. Я хочу всім подякувати і тренерам, і всім, хто мене підтримує, і вболіває завжди на змаганнях. І дякую за підтримку всім. Мені дуже приємно.